22 січня наша країна святкує День Соборності України. Урочисті заходи з нагоди цього свята відбулися і у селі Долинське Фруктовської сільської ради. На подвір'ї сільської школи біля меморіальної дошки загиблому воїну АТО Роману Євдокимову представники місцевої влади, учні та учасники АТО вшанували хвилиною мовчання пам'ять про захисника країни, колишнього учня цього навчального закладу, який героїчно загинув, захищаючи нашу батьківщину. Директор школи Людмила Бурдєєва зауважила, що наразі соборність нашої країни відстоюють воїни АТО, ризикуючи власним життям. Ми би хотіли, щоб учащиеся нашої школи чтили День Соборності не тільки як общий праздник, а як праздник, який захищав і ученик нашої школи, щоб вони брали примір з таких людей, і вони завжди були для них авторитетом. Фруктовський сільський голова Любов Снігір звернулася до школярів із побажаннями миру та добра. В цей день я хочу вам, діти, дорослі, вся громада, побажати вам здоров'я, щастя, миру. Вчора, в день водохрещення, всім бажали, щоб ті краплинки води, якими вони умивалися, щоб змили всі негаразди, які були у кожній сім'ї. А наділив Господь всіх здоров'ям, щастям і миру всім вам, дорогі діти, зі святом. Директор школи зазначила, що вчителі та школярі з моменту бойових дій на сході країни підтримують учасників АТО. Відправляємо наші посилочки з добрим серцем, пишемо їм письма, рисуємо їм рисунки, відправляємо їм медикаменти, продукти питання. Все, чим можемо поділитися, ми ділимося з захисниками нашої родини. Також присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих борців за незалежність України та поклали квіти до меморіальної дошки Роману Євдокимову.